Не скопаний город, не скопаний. Ось оберемо і раз, два, три, чотири. Хочемо більшу. Раз, два, три, чотири. От вам ямка під картошку. Колорадський жук тут не владарює. Петро Володимирович з зими збирає шкірки від цитрусових, потім варевом з них поливає картоплю. Посадив картоплю, засіяв масинисту редьку. Грабельками пройшовся і все. Тепер починає рости масиниста редька. Колорадський жук йде на солонін, так, який виділяє картошка. А редька виділяє горчичний звук. І жук тіряється, заблудився. Він не сідає в мене тут. Тут городині фітовтора невідома. Сусідка гірчиця не просто сидерат, але й захист. Гірчиця забирає желізо, яким кормиться фітовтора. І тому забирає хворобу фітовтору. Лопати і сапи земля не знає. Дуже просто. Любу грядку, оця нова грядка, оця грядка. Ось, дивіться. Дивіться. Яблуня ще не так давно в біле була убрана, зараз зав'язі вкрита. Врожай формує господар, але по-своєму. Травень місяць, так? Так. Пішли уже приріст. Ось цього приросту буде рости оця палка. Тут так, нема цвіту. Буде рости ця палка метр, два і так далі. А що ж треба відщипнути? А от тако. О. Розпорядок у цій садибі сонце диктує. Потреби аж такої немає. Але світанки Петро Володимирович не пропускає. Рано не треба нічого робити. Треба просто вийти і тако пройтися. Оця біоенергетика кожної рослини, і вона ж каже тобі розказує. Марина Сенчик, Вадим Демець, Катерина Кирилюк. Телевізійні новини Вінниччини.